Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». В розпал літнього сезону поговоримо, як вберегтись від спеки. Гостя студії – сімейний лікар Олександра Михайлова. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Хочеться розпочати з цієї ось такої спекотної теми – розпал літа. Скажіть, чи дуже багато людей, наприклад, вже відчули на собі наслідки ось такої погоди? Так, звичайно, відчувають наслідки такої погоди в спекотні літні дні люди, які мають захворювання серцево-судинної системи. Дуже відчувають спеку люди, які мають ендокринологічні захворювання. Тому ми таким людям радимо в спеку дуже берегтися, уникати самі такі спекотні години, це з 10 до 16, взагалі краще бути вдома, не виходити в цей час на спеку і ретельно слідкувати за своїм здоров'ям, пити більше води і намагатися при перших появах погіршення самопочуття, звичайно, звертатися до лікаря. Ну і більш так детально пропоную розглянути такі якісь, можливо, правила поведінки. Ну, спочатку на вулиці, наприклад, як ви вже наголосили, що є такі якісь години, що не варто перебувати на вулиці. Так, є такі години, тому що влітку з кожним роком сонце стає все спекотливіше, і ми це всі відчуваємо. Так як озоновий шар тоншує з кожним роком, і сонце стає все більш агресивним. Тому багато спеціалістів радять, особливо спеціалісти з Інституту раку, дуже радять людям уникати сонця з 10 до 4, коли максимальне сонячне випромінювання агресивне діє на людей. І максимально навіть в ті години, коли ми виходимо на сонце, це до 10 ранку і після 16, користуватися сонцезахисними капелюхи, це одяг і обов'язково сонцезахисні крема. Використовувати для того, щоб зменшити цей вплив на шкіру. Потрібно кожні 2 години оновлювати, повторно наносити крем, тому що якщо людина, наприклад, зранку прийшли, намазались і так до обіду, і думають, що ми захистили, шкіру намазали і все добре. А максимальний термін дії, як захист, який діє, це 2 години, не більше. Тому треба перед виходом на море намазатись десь за півгодини, і поки ви прийшли на море, там десь година проходить, і вже треба повторно наносити цей крем. Особливо, якщо діти купаються часто або дорослі купаються, теж треба виходити, обсушуватись і теж наносити крем. Все-таки, наприклад, якщо у людини робота така, що перебуває на вулиці, то це, ну, якісь, може, елементарні такі правила є? Так, ну, елементарні правила, вже я сказала, це капелюх, щільний сонцезахисний бажано одяг, і кремами треба користуватися, і більше пити води вживати, намагатися прохолодної води якомога більше вживати. І також, звичайно, якщо є можливість, то знаходити вільну хвилину, де можна трохи остудитися, охолонути, тому що якщо ви цілий день перебуваєте на сонці, то це тепловий такий вплив, чинник, він накопичується і може призвести до перегріву загального організму і навіть до сонячного удару або теплового удару. А щодо дітей, наприклад, якщо це дуже маленькі там діти до 3 років? Дуже маленькі діти особливо чутливі. Це така особлива категорія, яких батьки мають особливо звернути увагу на їх захист від сонця. Ну, по-перше, як я вже казала, це до 10 години максимально і вже йти, якщо це на пляж або прогулянки. І обов'язково також це сонцезахисний одяг, також сонцезахисні крема. Обов'язково одяг, якщо сонцезахисний, він має бути з довгими рукавами, і це довгі шортики, штани. Тобто діти, коли ми бачимо на пляжі, які ходять взагалі в одних трусиках або взагалі без нічого, це дуже шкідливо, тому що дитяча шкіра, вона дуже чутлива, вона дуже тонка і не має навіть тих захисних бар'єрів, які є в дорослої людини. Тому навіть є такі дослідження останні роки, які говорять про те, що якщо малі діти згорають на сонці в дитинстві більше 2 разів, мають серйозні такі опіки, то ризик онкозахворювань шкіри в дорослому віці виростають ці ризики до 60-80%. Тому дуже важливо дітей оберігати від сонця і максимально старатися в спекотні години взагалі бути вдома.
Ну, яка температура вважається ось небезпечною? Це вище 30 там, чи якесь тривалий час там вище 20? Тут навіть не в температурі діло, а в індексі ультрафіолетового випромінювання. Зараз ми всі маємо смартфони, в смартфонах усіх є програма, ми можемо подивитися погоду, ми дивимося, і там є індекс ультрафіолетового випромінювання. І якщо цей індекс переважає за 4, 5 і вище, то це вже говорить про те, що ультрафіолетове випромінювання шкідливе, і ми маємо захищатися. Тобто навіть може бути на вулиці хмарно, але там температура 28, під 30, і вітерок навіть може дути, і ми наче комфортно себе більш-менш відчуваємо. І тому ми навіть в такі дні ще більш вразливі, тому що ми не відчуваємо той вплив, який має сонце. Тому ми можемо орієнтуватися саме на оці ультрафіолетові індекси і пам'ятати, що влітку завжди треба користуватися сонцезахисними кремами, коли ми виходимо на вулицю. Це як чистити зуби має бути, так само ми виходимо на вулицю, ми дітей і себе маємо захищати. Ну, якщо все-таки людина вирішила залишитись вдома в цей період, вдома можливо отримати там той же самий тепловий удар чи щось вдома таке? Також, якщо у вас температура в квартирі, немає охолоджувальних ніяких приладів, кондиціонерів чи будь-яких, що охолоджує, також можливо, і коли спека на вулиці 35 і вище, так само нагріваються квартири, дуже спекотно, і також можуть бути такі перегріви. Якщо немає можливості нічим охолоджувати квартиру, то ми можемо хоча б зволожувати повітря періодично, збризкувати з холодної води цим пульверизатор, який ми коли прасуємо, от ним можна користуватися і зволожувати повітря холодною водою. Також можна, звичайно, набагато більше пити рідини вживати, тому що коли жарко, людина втрачає більше вологи, зневоднюється організм і також можуть бути далі проблеми. Тому це такі звичайні поради. І щодо кондиціонерів, дуже багато людей, вони, звичайно, дуже корисні, але є більшість таких випадків, коли кажуть, захворів через кондиціонер. Ну, можна сказати, захворів через кондиціонер, коли, наприклад, ви сидите напроти кондиціонера, він встановлений на дуже прохолодний режим, і якщо дуже великий перепад з вулицею, тобто, наприклад, в будівлі ви встановлюєте там плюс 18, а на вулиці плюс 35, ви виходите, і цей великий перепад температур може також негативно вплинути на організм. Або якщо ви під кондиціонером сидите, може продути, протягнути, але вірусні всі інфекції, захворювання вірусні, вони все ж таки частіше в більшості випадків спричинені вірусними агентами, або це бактеріальні агенти. Тобто нескільки кондиціонер може вам дати такі вірусні захворювання, скільки він може спричинити просто... Так, він може оці перепади температури, перепади великі, вони можуть вплинути на ваш стан таким чином, що ви можете бути більш вразливі до вірусних інфекцій. А щодо того, вентилятори, так, вони кажуть, що при температурі більше 30 вони не допомагають. Так, тому що вони ганяють гаряче повітря. І навіть самі люди відчувають, що коли дуже жарко, то вентилятор він наче гарячим тебе обдуває. Тому, якщо є можливість, перед вентилятором можна якісь такі ємності з водою, з льодом класти, щоб це повітря також остудити максимально, тому що гаряче повітря обдуває, воно ще більше висушує слизові оболонки, висушує шкіру, і так само людині може стати зле від цього. Ну, щодо прохолоду люди шукають у всьому, навіть у їжі, у напоях. Наскільки корисно вживати в таку спеку щось холодне? Ну, помірно холодне. В усьому має бути здорова середина. Тобто ніхто не закликає пити льодяну крижану воду. Звичайно, якщо у вас є, якщо ваше горло дуже чутливе і ви від декількох ковтків холодної води одразу реагуєте, тому, звичайно, треба отриматися і пити воду не дуже прохолодну. Але якщо ви змалку звикаєте до прохолодної води, то якби це нічого страшного, воно не може
може спричинити холодна вода там ангіну, вона не може викликати. Це все особливості організму кожної людини. Тобто кожна людина сама вже знає, на що вона реагує. Тому тут обмежити, звичайно, в усьому має бути здоровий раціональний підхід. Я також готувалася, подивилася на сайті МОЗ, що не радять пити каву влітку, так? Каву, так, бажано обмежити людям, в яких є серцево-судинні захворювання, тому що це тонізуючі напої і висока температура, спека отака, вона людям і так дає таку нагрузку на серцево-судинну систему. Плюс, якщо ми ще додамо зловживання кавою або навіть чай, гарячі напої, вони теж можуть підсилювати роботу серцево-судинної системи і також це може призвести до небажаних наслідків. Тому влітку краще пити чисту прохолодну воду, додавати туди трохи лимону, лимонного сіку. Тобто краще надавати перевагу звичайній воді. Чи діють влітку ось ці стандарти щодо там норма, добова норма води в день там 1,5-2 літри? Звичайно, для кожної людини, тобто немає одного стандарту для всіх. Для дітей одні не то, що те, що норми, а потреби організму. В кожного свої. Тобто, якщо людина, наприклад, фізично важко працює на спеці, звичайно, їй потрібно більше води. Це може бути і 2 літри, і 3 літри, і навіть 4 літри. Все залежить від його потреб організму. Якщо людина, наприклад, працює в офісі, то їй не потрібно випивати 3 літри води, особливо, якщо це також приміщення там, де температура оптимальна, волога оптимальна, то людині, як завжди, вона вживає рідину стільки і вживати. Але, звичайно, в спеку потрібно більше вживати води і попереджувати спрагу, тобто не чекати, поки вже в тебе пересохне в горлі, і що ти вже на ту воду нападаєш. Так, треба попереджувати, і навіть є такі рекомендації, що в спеку на вулиці кожну годину можна випивати по пів склянки води, щоб попередити зневоднення і перегрів. Влітку є такі рекомендації, що краще зменшити кількість смажених, жирних страв і краще вживати легкозасвоювану їжу. Це перевагу надавати краще овочам, фрукти також вживати і легкозасвоювані білки і вуглеводи. Тобто, звичайна, здорова, збалансована їжа і поменше смаженого, жирного, ну, те, що і так всім не дуже корисно. Тобто влітку ще більше треба звернути увагу і на ці акценти також, якби, акцентувати, більше вживати корисної їжі. Ну, якщо все-таки людина там дослухалась до цих порад, пішла на ринок, набрала овочів, фруктів, але, наприклад, переїла, отруїлася, там не знаю, що, які симптоми ось цього, що ну не пішло. Так, ну літо це взагалі такий сезон, коли підвищений рівень захворюваності шлунково-кишкові захворювання, і особливо треба звертати увагу, бути уважними до продуктів, які дуже швидко псуються. Це молочні продукти, особливо це продукти, якщо люди купують молочні продукти на стихійних ринках, там, де зовсім не дотримуються ні умов зберігання, ми не знаємо терміни зберігання, тобто в кульочках чи в пластикових бутилках ці молочні продукти, ми не знаємо, скільки вони зберігалися, при яких температурах, тому це дуже небезпечно і бажано уникати купувати продукти в невідомих місцях. І особливо, якщо навіть ви вже купуєте в провірених людей, то це краще робити рано вранці, коли ще нема такої спеки, і півдня ця продукція не простояла при температурі 35 градусів, тому що так. Якщо вже з вами сталося така неприємність, що ви захворіли, ви себе почуваєте погано після вживання продуктів, звичайно, треба звертатися до лікарні, не займатися самолікуванням, особливо, якщо це сталося з дитиною, тому що в дітей шлунково-кишкові розлади дуже швидко можуть призвести до зневоднення, і це може стати призвести до серйозних наслідків, тому що ці процеси дуже швидко в дітей настає зневоднення, дуже критично впливає, не так, як у дорослої людини.
України. Тому бажано звертатися до лікарів, консультацію отримувати і далі лікування, те, що призначив лікар. А поки ви не звернулися, вживати якомога більше чистої води, не займатися самолікуванням, особливо не йти в аптеку і не брати таблетки проти діареї там чи проти якихось проблем, тому що вони навіть можуть нашкодити. Також на сайті МОЗ я звернула увагу, особливо гостро акцентують увагу на тому, що в автомобілі, як себе поводити в спеку в автомобілі. Чим це небезпечно і взагалі чому на цьому акцентують увагу? Акцентують увагу, тому що є навіть така статистика в Америці і в європейських країнах, навіть пам'ятки батькам видають, де наголошують на те, що машина на сонці в спекотну погоду дуже швидко нагрівається. Це закрита така, закритий простір, де немає доступу повітря і дуже швидко, якщо залишити там дитину, дуже швидко настане перегрів і тепловий удар. І навіть є багато, є статистика смертей дітей, які загинули саме через те, що батьки їх залишили, наприклад, вийшли в супермаркет, залишили дитину на 10-15 хвилин, думали, нічого не станеться, але, на жаль, отакі фатальні випадки були, вони не одні, тому на це дуже наголошують, навіть не те, що дітей, навіть тварин забороняють залишати в машинах, тому що дуже швидко настає оцей такий критичний період, після якого дуже важко повернути назад, можна так сказати. Ті невідворотні зміни, які стаються при тепловому ударі, при перегріві, дуже важко тоді дітей так, врятувати. Бувають так, буває, якщо дуже затримуються батьки, бувають дуже такі фатальні випадки. Тому уникати. Потрібно уникати і намагатися не залишати дітей ні в якому разі самих в автомобілі, брати з собою і навіть своїх домашніх улюбленців також. Не залишати. Так, ні в якому разі. В Южному дуже багато людей також користуються як особистими автомобілями, так і транспортом громадським. Які, ось, можливо, загальні правила поводження в громадському транспорті в таку погоду? Загальні правила, звичайно, треба максимально зробити так, щоб в транспорті було комфортно. Звичайно, це відповідальність в деякій мірі перевізників, які надають людям послуги. Але також люди можуть деякі речі зробити для того, щоб покращити своє перебування в таку спеку в громадському транспорті. Звичайно, це пляшка чистої води з собою треба завжди мати. Людям, які мають проблеми зі здоров'ям, обов'язково з собою мати в доступі препарат, які вони приймають, також намагатися зробити доступ повітря в транспорті, це якщо по можливості відкривати вікна, люки аварійні, все, що можна відкрити, щоб був доступ чистого повітря, хоч, звичайно, воно також гаряче, але це краще, ніж взагалі в закритому транспорті їхати, де люди дихають, де збільшується кількість вуглекислого газу і, звичайно, буде це погано впливати на стан людей, особливо, які мають проблеми зі здоров'ям. Ну, які можуть бути наслідки, наприклад? Це знепритомлення, не знаю. Що. Так, від перегріву, від малої кількості кисню, звичайно, люди непритомнюють, підвищується тиск, це запаморочення звичайні можуть бути. Тому, якщо ви почуваєте, що вам зле, краще вийти на зупинці раніше, особливо, якщо ви бачите, що є прохолодне місце, це десь під деревами, тобто краще вийти з задушливого транспорту, випити води, обмочити лице, протерти шию і максимально випити води, почекати, поки стане легше, і тоді дочекатися наступного транспорту. Або якщо не стає краще, то, звичайно, звертатися до лікаря. Щодо цих ось симптомів запаморочення і там втрати свідомості, більшість випадків це або тепловий так удар, так, або сонячний удар. Чим вони відрізняються? Вони їх пов'язує те, що висока температура діє на людину, людині стає погано. Сонячний удар це коли людина на відкритому сонці і вона отримує
такий негативний вплив, через негативний вплив сонця, перегрів організму стається, людині стає погано. Тепловий удар – це, наприклад, якщо людина в приміщенні, сонце на неї не впливає, але дія високих температур так само впливає, перегрів організму, і людині так само стає погано. Це підвищується тиск, це підвищується частота пульсу, людині стає погано, може потемніти в очах, запаморочення, серцебиття дуже прискорюється, і людина відчуває, що їй стає зле, вона зараз може втратити свідомість. В таких випадках краще, якщо ти один, це кликати на допомогу. Якщо є можливість десь зайти в якийсь торгівельний центр, де є кондиціонери, де прохолодно. Звичайно, це краще, якщо ви відчуваєте, що вам геть погано, це присісти і кликати на допомогу, тому що перечекати, можливо, стане краще, а можливо, ні. Тому краще просити про допомогу оточуючих, прохожих, якщо є можливість зайти в торгівельний центр, де прохолодно, купити води, випити цієї води і так само максимально обтертися холодною водою. Тобто це на хустинку можна просто налити води, обтирати лице, обтирати шию, навіть можна холодну серветку чи що є прикладати до лоба, до голови, тому що більше всього це перегрів діє на центральну нервову систему, тобто треба охолоджувати голову і так максимально. Тобто, якщо не стає легше, якщо людина не притомна, звичайно, ми сподіваємось на те, що небайдужі люди допоможуть, викличуть швидку допомогу і самі нададуть також людям допомогу. Який оцей період, щоб визначити, чи це серйозний якийсь ось випадок, чи це людина ось сама трохи відійде і може продовжувати там, куди вона йшла? Ну, тепловий удар або сонячний удар, він може статися, наприклад, в громадських місцях, на пляжі, це частіше всього стається. Ми бачимо, коли це серйозно, тобто там одразу видно, людина втрачає свідомість, це можуть бути носові кровотечі. Звичайно, людина сама собі не може допомогти, звичайно, вона розраховує тільки на допомогу оточуючих, які нададуть первинну допомогу і викличуть швидку. Тобто тут не треба чекати якийсь період часу, ми бачимо, що людина знепритомніла, людина не приходить до тями, звичайно, ми викликаємо швидку допомогу і намагаємося допомогти, як ми можемо віднести людину в тінь, охолодити, на голову покласти щось холодне, це серветка, платок, змочений водою. Тобто, якщо людина не приходить до тями, не треба чекати, треба визивати швидку допомогу. Тому що може це і піднявся дуже високо тиск, це може бути гіпертонічний криз людині погано, можуть бути інсульти. І тут чим скоріше ми надамо допомогу, тим більш будуть кращі наслідки. Ну, а якщо це, наприклад, все-таки тепловий удар і людині надали допомогу, який період реабілітації? Ну, бажано в цей день вже на сонці не пектися, бажано вже в цей день бути вдома, в прохолодному місці, відпочивати, пити воду побільше, звичайно, і спостерігати за своїм самопочуттям. Можна прийняти знеболюючі, і якщо почуття не покращується за цю добу, то, звичайно, краще з наступного дня звернутися до лікаря. Трохи раніше в розмові у вас прозвучало, що є такий тепловий шок. Так. Це перепад температур і чи небезпечний він для людини? Небезпечний для людини також, які мають серцево-судинні захворювання. Тому що, наприклад, особливо на пляжі, якщо людина на плюс 35 довго гріється, всі капіляри розширюються. І якщо людина різко, наприклад, вирішила охолодитися, скупатися, заходить в воду і різко пірнає, то від холодної води всі судини, капіляри різко звужуються. І оцей такий перепад також може мати дуже серйозні наслідки і призвести до важких ускладнень зі здоров'ям. Тому такі речі треба, особливо в таку спеку, дуже обережним бути людям, які мають проблеми зі здоров'ям, і не ризикувати, все має бути в міру. Сподіваюсь, наші глядачі дослухаються до цих порад і всі будуть живі та здорові. Дякую. Дякую вам теж. Дякую, що були з нами. Це була програма «Ваш консультант». Бережіть себе.